Прямо зараз я кручу педалі навколо світу, і в цьому відео почну маршрут вже по 5-му материку на своєму шляху, моєму улюбленому. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Отже, переді мною новий етап кругосвітньої велоподорожі. Позаду вже понад 23 тисячі кілометрів по Європі, Африці, обох Америках і навіть Океанії. На черзі омріяна Австралія, куди я прибуваю вдруге у житті. У 2016-му ми з Яриною фінішували в найбільшому місті Австралії у нашій найдовшій спільній велоподорожі Київ-Сідней. А ще через декілька місяців тут народився наш син Марко. Тож і Австралія, і Сідней є для мене дуже особливим місцем, яке я полюбив назавжди. І цього разу почуваюся так само хвилююче, як і 10 років тому. Сьогодні в аеропорту мене зустрічає давній друг Антон. Вау, дивіться, хто мене зустрічає! Привіт, Антон! Це Антон. Привіт. Я розкажу про нього прямо зараз. Друзі, про Антона я хочу розповісти прямо відразу на початку. Не лише тому, що він мій друг, який багато допоміг мені із Яриною, і з Марком в той час, коли ця допомога справді була нам потрібна при народженні Марка 10 років тому у Сіднеї. А ще й тому, що він просто неймовірно класна і активна людина із тих, про яких ми маємо знати більше, бо їх не є так багато в нашому світі. Антон просто шалено багато допомагає Україні в цей важкий час війни, підтримує проєкти, які безпосередньо допомагають нашій армії. Наприклад, я хочу, щоб ви звернули увагу на той збір, який я також поширюю під кожним моїм відео. Це збір на евакуаційних роботів для наших солдатів на передовій. Крім того, Антон зі своїм другом Сашком Ткачуком, вони створили справжній дрон для фронту. Бойовий дрон реальний, який вже в дії проявляє себе, і вони запускають зараз масове виробництво. Крім того, Антон є одним із лідерів української громади Сіднея. Він напряму долучається до того, щоб австралійці не забували про Україну. Щосуботи, вже 5-й рік поспіль, починаючи від лютого 2022-го, вони проводять акції протесту не лише біля російського консульства в Сіднеї, а й по всіх багатьох місцях. Ну і зараз Антон трошки сам розповість про 2 свої проєкти, які я вже згадав. Одна з речей, якою ми займаємось, це ми робимо дрони. Це не такі маленькі квадрокоптери, а дрони типу крило, літак з розмахом крил 1,90 м наразі, може бути навіть більше. Цей дрон розробив Сашко, я буду кодити, Сашко вже фіналізував модель. Ми зібрали трохи грошей, щоб у нього було за що купляти електроніку, там вакуум-формер і всякі інші речі. Також ми допомагаємо з інноваціями іншим людям. Це перший окремий медичний батальйон. На жаль, у росіян медики – це пріоритетна ціль. Вони, якщо мають вибір між військовим чи медиком, вони скоріше атакують медика. Зараз там створили ту кіл-зону, де якщо ти там поранений, то медики туди просто не можуть заїхати, бо зразу налітають купу дронів і просто розносять. Інженери розробили таку броньовану капсулу, поставили його на квадроцикл, і воно досить ефективно витягає поранених. Воно ще було там на стадії експериментальної розробки. Ми включились, почали збирати гроші, і зараз їх вже серійно виробляють. Наразі це дуже-дуже важливо, бо просто дуже часто ми втрачаємо наших військових, поранених, які навіть легко поранені. Але якщо їх вчасно не витягти, то вони стікають кров'ю. Перший наш робот, ми знайшли спонсора для нього. Спонсор не захотів називатися, як його звати. І він на тому роботі попросив написати «Доктор Том». Ми не знаємо, що це для нього означає, але робота назвали «Доктор Том». І той робот спочатку витяг 3 людини, врятував життя 3 військовим. А потім, коли він витягав 4-го військового, то по ньому прилетіла FPV-шка і бахнула прямо в ту капсулу. Що цікаво, що військовий всередині броньованої капсули залишився неушкодженим зовсім, але дрон там рознесло колесо, там ще деякі речі пошкодило. І дрон заглох, але хлопця врятував суміжний підрозділ, його витягли. І потім навіть витягли той дрон. Ми сумували, що ми його втратили, але вони його витягли, відремонтували. І він продовжує рятувати військових далі.
то зараз дуже-дуже важливо. Тож, друзі, принагідно ще раз нагадую вам, що кожен з вас може долучитися і підтримати ті фантастичні і неймовірно важливі проєкти, якими займається Антон. За посиланням в описі відео. Кручу, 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 кручу педалі. Як і 10 років тому, цього разу я знову у гостинному домі Антона і Олі. Вони мешкають в затишному районі неподалік центру. Ми гуляли старими вуличками, атмосфера яких була для мене сповнена ностальгічних спогадів. О, Антон, дивись, що це? Так, це український прапор. Це паб, який називається Unity Hall Hotel. Це паб, в якому почалася лейбористська партія Австралії. І з самого першого, ну може не з самого першого, але на початку повномасштабного вторгнення вони вивісили цей прапор. Вони періодично його міняють, коли він обтріпається, і постійно піднімають. Ми заходимо часто подякувати їм за це. І не знімають вже 4 роки, підтримують Україну. Круто. Великі молодці. Може зараз зайдемо? Так, давай зайдемо. Давай. Подякуємо їм ще раз. Зайдемо, Моля? Так, зайдемо. Thank you very much for supporting us from the very beginning of the full-scale invasion. We appreciate it from the bottom of our heart. Thank you for the Ukrainian flag. That means the world to us. Yeah, All thank the you so much support. for supporting our country. Oh, good. It's Thank really you. important. Thanks a lot. І, звісно, я мав велику радість покататися містом наодинці. Загалом я не дуже полюбляю великі мегаполіси, проте Сідней особисто для мене є одним із небагатьох місць на планеті, яке я можу назвати містом мрії. Можливо, тому що воно стало домівкою моїх щасливих спогадів 10-річної давності. А можливо, через той самий неповторний шарм, яким володіє Сідней, поєднуючи в собі шалений ритм сучасного хмарочосного центру і чарівний спокій океанського узбережжя. Це дивовижний мікс ділової метушні, зелені парків, шуму прибою та затишних кав'ярень, який змушує моє серце битися трошки швидше від радості нової зустрічі. Я також проїхався по веломагазинах і нарешті зміг знайти ті покришки, які вважаю найкращими після швидкого розчарування неякісними попередніми. Я знову впевнено повертаюся до Continental, яким абсолютно довіряю вже давно. А зараз ми їдемо на дуже суперкрутяцький захід, який організував знову ж таки суперактивний Антон. Це його ініціатива. І захід крутяцький зовсім не тому, що я там буду брати участь, робити спіч, а тому, що насправді збираються українці з Сіднея і має бути дуже багато людей, так очікується. Дивимося, ось це прямо тут, в Сідней парку. Повна машина наїдків, напоїв. Ого, канапки, канапки, канапки. На такі зустрічі українці Сіднея і навіть друзі-австралійці збираються часто, особливо після лютого 22-го року. Не лише, щоб поспілкуватися і підтримати один одного, але й щоб допомагати Україні. Ось і цього разу Оля проводить розіграш призів, аби зібрати кошти для армії. А для мене це радісна можливість побачити давніх друзів. Багатьом із них я завжди буду вдячний за важливу роль в історії народження мого сина і безцінну допомогу. Я хочу передати мікрофон нашому гості Володі. Він скаже пару слів. Якщо ви не знаєте, Володя їде навколо світу на велосипеді. Півсвіту вже проїхав, 24 тисячі кілометрів. І, звісно, я був радий трохи розповісти про свою подорож. Це домовна країна також.
наважилось пройти найвищої з вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо вогонь наш побратим. Наші очі заливає біль, та ми не закриваємо, ми дивимось на світ і далі йдемо. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Ми з Марком спілкуємося часто, чи то уроки разом робимо, чи граємо ігри або читаємо. Чи от як сьогодні Маркусь показує мені нову мелодію на фортепіано. Ага, круто. Це ти робив вправу шкільну, Маркусь? Я просто придумав. Серйозно? Це ти сам придумав? Ого, класно, Маркусь молодець. І звісно ж, я не міг би покинути Сідней, не зробивши однієї найважливішої справи для мого сина у місці, де почалася незвичайна історія його появи на світ. Він поспішив і народився на світ 6-місячним, завважки всього 1 кілограм. Крихітний українець у далекій Австралії. Ми й далі розказуємо про подружжя мандрівних музик, які рушили навколосвітню подорож і несподівано для себе стали там батьками. З одного боку радість, а з іншого неабиякі випробування. Кожен день перебування малого мандрівника у реанімації коштує $1000. І борг вже сягає 100 тисяч. Саме тут 10 років тому народився мій Маркусь. Для нас з Іриною це був справді складний період, але щасливий. Зараз наші шляхи з Іриною розійшлися, але Марко назавжди залишиться тим, що є нашим спільним. І це місце, і той час для мене залишаються дорогими. Саме тому я зараз сюди прийшов, щоб побачити Маркову зірочку тут на стіні і показати йому. Ось така зірочка десь тут має бути Маркова з його іменем на стіні коридору. А ось вони. Ого, скільки їх багато стало. Їх стало реально багато. Тоді, я пам'ятаю, була якась частинка стіни лише. За 10 років практично весь коридор заповнений, дивіться. Отже, Марко, дивись, ось тут ти народився приблизно. Там десь далі є відділення. І ось тут є за 2016. Бачиш? І тут їх повно-повно за різні роки. І повний коридор зірочок. Бачиш? І де в нас Марко Муляр? А ось він де. Є. Дивись, бачиш, зірка? 8 квітня 2016-го. Класно. Так що це твоя зірочка. Це госпіталь для жінок, Маркусь. А саме це дитяче відділення, де народились такі, як ти, передчасно. І оце все зірочки тих дітей. А там є 2026. Думаю, що є. Можна подивитись. 2020, 24, 25. А, ось дивись. Тільки дві. Так, тільки 2 зірочки. Кручу, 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 кручу педалі. Через 4 дні, проведених у Сіднеї, прийшов час покидати це прекрасне місто. Антон підказав мені ідею перепливти човником, паромом до Сіднейської опери. І це класно, тому що я зараз пропливу на паромі, на якому раніше ніколи не плавав. Це одна із таких цікавинок тут. Тут в Сіднеї дуже багато води і пропливти хоча б разок – це класно. Мене проводжають Антон, Оля і Моля.
Приділивши увагу найвідомішим локаціям на березі Сіднейської гавані, я швидко покидаю місто по хайвею в напрямку столиці Австралії – Канбери. І далі переді мною лежить довгий шлях через увесь материк протягом наступних 2 місяців. Оскільки я мандрую з наметом, то зазвичай поза великими містами я майже ніколи не планую, де зупинюся на ніч, а просто обираю зручне місце. Але в Австралії з цим буде складніше через суворі обмеження дикого кемпінгу. Цього вечора після майже 100 кілометрів мені, однак, пощастило. В Австралії навіть дикуном виходить подорожувати суперкомфортно і легко, і приємно. Тому що час від часу на шляху трапляються ось такі сервіси, як вони це називають, дорожні сервіси. Також бувають так звані rest area, тобто зони відпочинку, але вони можуть бути маленькі, можуть бути ось такі велетенські, з заправками, з магазинами, з кафешками. І насправді не факт, що так буде щастити щовечора, але, наприклад, вчора я приїхав сюди і мені запропонували не лише місце без жодних проблем, а ще й сказали, там позаду є такий Truckers Lounge, тобто місце виключно для водіїв вантажівок, тому що їх тут багато їздить і зупиняється, де водії можуть прийняти душ, відпочити, окремо посидіти і все таке. Тобто суперкомфортно. І вони сказали, можеш туди зайти, прийняти душ, що я і зробив, просто насолодився неймовірно. Ну і тут, звісно, кава, посидіти, розетка, інтернет, все як має бути. Австралія – цивілізація. Хоча з іншого боку, звісно, Австралія також відома своїми суперправилами, суперобмеженнями скрізь. Ви не можете будь-де фактично поставити намет, вам потрібен на це дозвіл завжди. І я це пам'ятаю з минулої подорожі 10 років тому. І думаю, мене це ще чекає тут. Ну, подивимось, поки що все класно. Австралійські міста і містечка дуже схожі на британські міста і містечка. Особливо це видно в таких маленьких провінційних містах. Тут така ж сама культура малесеньких таких охайних магазинчиків, серед яких багато також charity-шопів, тобто магазинів вживаних речей, які продаються для благодійності. А ще в Австралії дуже добре працює сервіс Warm Showers, адже велокультура тут дуже розвинута. Тож цього вечора після 115 кілометрів я маю ночівлю в оселі австралійців. Сьогодні я прибув до Джеймса, це його такий гарне подвір'я, і Джеймс мені пропонує тент, в якому я буду ночувати. How are you today, James? Yeah, I'm good, thanks. Buddy, how are you? You had a big day. You had a big day today. Yeah, I did 100 and something kilometers. Yep. Yeah. You were living in USA, I right? used to live in the USA. Yeah, a long time ago now. 20 years ago. 20 years ago. Yeah, and I did a bicycle trip there, and that's when I learned about the warm showers. Oh, really? Because I used it then, around 2008. All right. I think I stayed with maybe 4 people, and I bicycled from Austin in Texas across to California along the border with New Mexico and up to Albuquerque and then across to Los Angeles, and then I went up the coast almost to Oregon. What are you cooking tonight? So we're gonna have like just some salad. I actually made this for lunch today, but we've got leftovers. Some chicken, and I'm just gonna cook up some fish as well. Oh, great. Maybe make some rice, and then we can have some food. Yeah. Зараз Джеймс робить нам вечерю.
Тут його тато. Кріс. І його батьки насправді походять з півночі Англії, з Ньюкасла. Ті ж самі місця, де я жив останні роки. І з Яриною і Марком також. So you have a background from Northern England. Am I That's right? where my parents came from, All right. but I grew up in London. And your parents are real Geordie people, right? Yeah, well, they're dead now, but yeah. На третій день місцевість та й сама атмосфера довкола почали дещо змінюватися. Значно поменшало населених пунктів на шляху, простір поступово ширшав, наче нагадуючи: так, друже, ти справді у великій і широкій Австралії. А спекотне сонце вже рідко ховали хмари, як це було біля океанського берега. Лише відпочинкові зони давали можливість трішки перепочити в затінку. Щоправда, без питної води, але й зі зміями. Проте, звісно, я знав, що це лише квіточки в порівнянні з тим, що мене чекає далі на захід за кілька тижнів. Я зупинився на обід на одній із таких зон відпочинку. Тут доволі комфортно, можна постояти біля столиків в тіні. Там туалети, все цивілізовано, навіть є disabled toilet, тобто для інвалідів. Є вода, яку також можна використовувати, набрати, хоча не питна. Є, звичайно, барбекюшниця, це просто закон, в Австралії без цього ніяк. І це на березі такого чарівного озера, яке називається Джордж. Чоловік собі ліг на столі, так йому зручніше. Це, звичайно, дуже класно, що час від часу трапляються такі rest area. Я б сказав, десь через кожних 10-15 кілометрів їх можна знайти, хоча залежно від регіону. Наприклад, в північних регіонах там, звісно, дистанції набагато більші. І хоч тут немає якихось там магазинів, кафе, ви нічого не можете тут купити, але відпочити, отак от за столиком, посидіти в тіні, сходити в туалет, і навіть вода є технічна. Тобто це вже створює таке враження, що тут значно комфортніше, ніж би десь зупинятись в дичині на узбіччі просто. Особливо це стає актуальним зараз, оскільки я віддаляюся від океанського берега східного. І спека починається просто неймовірно. Сьогодні, наприклад, тут плюс 30. Це я наближаюсь до Канбери. Далі буде ще більше. Що далі від берега, то вища спека. Ну і зрозуміло, що в таких подорожах ви завжди маєте дбати про їжу для себе, так само, як про воду. Тому що ось, наприклад, як зараз, я їду від Голберна до Канбери, це 90 кілометрів, і на шляху взагалі нічого немає. Ніяких магазинів, ніяких заправок, просто нічого. Про мої враження від незвичайної столиці Австралії і нові прекрасні знайомства у ній дивіться в наступній серії.